Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про екскурсії Дніпром, туристичну зиму, чим приваблює місто гостей та туристів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії краєзнавиця, гід по місту Дніпро Ірина Харченко. Вітаю вас. Днями був Всесвітній день екскурсоводу. Ми принагідно вітаємо вас із цим почесним днем. Розкажіть, будь ласка, як зустріли це свято? Можливо, були якісь незвичні привітання, побажання на вашу адресу? Так, 21 лютого весь світ відмічає Всесвітній день гіда. І нас в цьому році привітали надзвичайно яскраво. Ми зібралися в туристичному інформаційному центрі на площі Героїв Майдану, і нам вручили такі грамоти, купу подарунків. І найприємніше, це, мабуть, таку вони зробили візитівку, відео-візитівку кожному гіду окремо. Це було дуже приємно. Про кожного нашого гіда Дніпровського, зняли такий маленький кліп, та, і це дуже так вразило. Пані Ірино, чи змінюється робота взагалі екскурсовода гіда з плином часу в умовах війни? Які пріоритети зараз розставляєте? Ну, в умовах війни, звичайно, змінились пріоритети, тому що в нас дуже багато зараз людей, які вимушено тут знаходяться, мешкають у Дніпрі. І я для цих людей готова працювати волонтером. Ну, безмежно, тому що мені хочеться їм допомогти психологічно, розрадити. Мені здається, їм це дуже потрібно, так. Да. І ми вже два роки вже проводимо такі волонтерські екскурсії. І коли ми починали, ми не знали, чи це потрібно, чи на часі, але згодом ми зрозуміли, що це дуже-дуже-дуже корисно і потрібно людям, так. Такий фідбек зворотній маєте, так, позитивний, вони ходять на ці екскурсії, та, цікавляться. Так, завжди майже половина відвідувачів екскурсії – це люди, які… Так. Дніпро український, я знаю, що під цим гаслом проходить зараз більшість ваших екскурсій, розкажіть, будь ласка. Ну, це така тема, яку я… зараз намагаюсь впроваджувати у всіх екскурсіях, у всіх темах. В грудні в мене пройшла навіть така зустріч краєзнавча, бо я не знала, яка буде погода, і тому я провела такий незвичний, ну, для себе формат, це зустріч дніпро-український. І про що ми говоримо? Ну, по-перше, мені хочеться наголосити, що Дніпро це таки має запорізькі корені, бо 5 з 8 січей знаходилось на території нашої області. І тому корені нашого міста – це запорізькі слободи саме. І ми повинні це розуміти, і я про це завжди говорю. І на цій лекції також я говорила про людей, які попри заборони, попри криміналізацію української традиції, мови, мешкали у Дніпрі, і вони зберегли ці традиції. Ну, таких людей було дуже багато. Я можу назвати і Кузьма Котов, і Володимир Хрінников, і його дружина Марія Мазуренко, ну, взагалі просвітяни, і завдяки цьому було збережено все українську культуру, попри криміналізацію Емським указом 19 століття. От так можна сказати, з патріотичним так акцентом так проходять більшість ваших екскурсій, щоб так підкреслити. І ще я підкреслю завжди назви вулиць, як вони змінювались, тому що коли приходить окупант у місто, то це як кіт, коли він мітить територію, вони також починають з цього перейменування вулиць, якісь пам'ятники своїм вождям, своїм незрозумілим. І тому, а потім виявляється, що це в нас спільний нібито культурний простір, а вже після цього йдуть танки і ракети. Не навпаки, а саме в такому порядку. Тому дуже важливо, а хтось каже, що це не важливо,
яка різниця, є такі люди. Але я завжди наголошую, що це дуже велика різниця. І взагалі-то гід, я хочу сказати, що гід – це не тільки людина, яка там подивіться направо, подивіться наліво, а це людина, це сценарист, це режисер, це актор в одному обличчі. І кожна екскурсія – це як міні-спектакль такий так. виходить. І тому ми можемо впливати на світогляд людей. Ось, і мені дуже подобається, коли він змінюється на користь українського патріотизму. І я це роблю, для мене це дуже важливо. І виховуємо так разом так, цю культуру українську. Пані Ірино, як пройшла зима, як туристична саме зима, чи були популярними екскурсії, які, можливо, маршрути, що було? Дуже активно пройшла зима, вона була теплою і дуже допомагали мерія Дніпра і туристично-інформаційний центр Оля Стасенко. Я дуже дякую за підтримку таку і дуже багато однодумців в мене по розвитку туризму у Дніпрі. Це дівчата і чоловіки, гіди, мої колеги. І до нас зараз не дуже, ну не на часі, щоб їхали туристи з інших міст, але є одне місце, яке також незламне, нескорене, яке регулярно приїжджає до нас, це місто Запоріжжя. Ось, і вони звернулись до мене, ми провели екскурсію таку по міні-скульптуркам. Це їх улюблена тематика, ну, напевно, ви знаєте, що в нашому місті є так. Такий проєкт, 15 міні-скульптурок, поки ще 15, буде більше. І вони розташовані по різним куточкам центру. І таким чином можна зробити таку оглядову екскурсію і з цими міні-скульптурками. І це дуже популярний маршрут. І в першу чергу сімейний маршрут, бо приїздять з діточками, їм це дуже-дуже-дуже подобається. І це такий мікс оглядової екскурсії з такими цікавинками. Отакі родини. Це, да, Запоріжжя. Потім січень, дуже активізувалися да, на другій половині січня. І кожного тижня проходили волонтерські екскурсії. Не тільки мої, але й інших гідів. До мене звернулись провести екскурсію до Дня пам'яті жертв Холокосту. Бо ще одна така сумна історія. І Дніпро – це, безумовно, єврейське місто, як і Катеринослав також. В нас дуже потужна єврейська громада. І єврейська тематика, вона завжди в топі. Викликає величезний інтерес завжди. І тому наприкінці січня в мене пройшла така прогулянка по великому єврейському кварталу. І попри таку сиру погоду, в цей день така була погода не дуже, прийшло десь 50 людей. Угу. Да. І ми пройшлись по єврейському кварталу, ми говорили про традиції єврейські, їх дуже багато, вони дуже цікаві. І, до речі, мені не здається, а так воно і є, що українців і євреїв дуже багато спільного. Тому що нищили, як і українців, українську культуру нищили сторіччями, так і єврейську також намагалися знищити. І в часи Російської імперії були антисемітська така політика була, і в радянські часи, ну, щоб там не казали, а ми пам'ятаємо, да, і було навіть соромно казати, що ти єврей, тому люди приховували, змінювали свою національність, і тому така от історія. Ми говорили про рабинів, в яких будинках вони мешкали, ми бачили ці квартири, ми говорили про архітектуру, бо дуже багато ліпнини, і в цьому районі це саме центр Дніпра. Ось, ми говорили про громаду, надзвичайну підтримку, це традиційно, да? І в старі часи, і сьогодні, зараз. До речі, єврейська громада, вона дуже проукраїнська і зараз. І ми говорили про мацу. До речі, маца в Дніпрі випікається найкраще у світі. Угу. Так, це можна факт. Є чим пишатись, дійсно. Так. Ну, далі лютий. Далі у лютому також пройшло
дві екскурсії у мене. Це було 22 лютого. 22 лютого, якраз 10 років, як знесли пам'ятник Леніну. Так співпало на площі Героїв Майдану. І ця екскурсія я назвала «Цікаві блукання по нескореному місту». Угу. Ось, прийшло багато людей, десь 40 приблизно людей, і ми пройшли, до речі, дуже цікава така локація, це мистецький провулок. Так. Я всім раджу, хто ще не був. Українці завжди з гумором зустрічають всі виклики, і ось мистецький провулок – це такий прояв цього гумору, цього відношення до ситуації. І там зараз є такі роботи, талановиті дуже, на мій погляд, художників, які з гумором описують, ну, події цієї війни. Ось, обов'язково треба там побувати, це так знімає стрес, допомагає. І ми пройшли через цей провулок, і далі ми блукали, дійсно блукали по вулицям центру. Це був епізод перший. Ще буде багато таких маршрутів, тому що коли я тільки починала, мені здавалося, що я можу розповісти в одному маршруті все. Я намагалася це зробити, але це неможливо. Ну, потім згодом я зрозуміла, що це треба якось дозувати. Ось, і ми бачили і старовинну Бруківку, і багато збереглося, тільки треба так відкрити очі і побачити це. Ми блукали підворіттями різними, атмосферні дворики в нас дуже багато зберіглось. Ми говорили про професії стародавні там, ну, наприклад, водовоз, або там перукарі в 19 сторіччі, чи золотарі, ну, цікава така тема. Ми бачили прибуткові будинки. Прибуткові будинки в нас зберіглось багато. Ну, наприклад, тут будинок Міська, будинок Самсон, чи цегливий король, золотий будинок Шефтеля Френкеля. Я не буду все перелічувати, так, бо так, це дві години ще поглянути. Да. Але я хочу сказати, що дуже багата ліпнина, тому що ці власники цих будинків, вони нібито рекламували своє багатство, свій смак. Демонстрували. Да, так, демонстрували. Да, і це було дуже важливо. І залишилось нам в спадок. Дуже цікаво. Так? Ми бачили навіть два будинки примари. Угу. Да. Є такі. Не скажу, де, але да, це була така інтрига. І ми бачили одну з 8 башт, у нас є 8 башт, де живуть такі привиди, які нібито, ну це легенда така, нібито наглядають за Дніпром і оберігають його. Ми бачили одну з таких. Ось, і мені здається, що цей маршрут, він так зайшов, як то кажуть, так, був дуже цікавий. Дійсно, не вперше вже чуємо, що Дніпро містичне саме приваблює відвідувачів, туристів. Тобто, дніпровські блукання нескореним містом ще продовжуватимуться, так? Так, будуть тривати? Обов'язково, ми вже купа ідей з цього приводу. Потім, в цю суботу, в мене була дуже цікава, я давно мріяла повести туди своїх постійних туристів, в мене є клуб, і ми регулярно ходимо на такі маршрути. Міні-екскурсія на Успенську площу. Вона нещодавно відкрилась для нас, як така дуже красива, нова локація, але це не нова локація, це найстаріша площа ще Запорізької Слободи Половиця, яка зараз просто найгарніша у місті, і там дуже багато збереглось історичних будинків, але я звернула увагу на один будинок, за який я дуже вболювала. Багато-багато років він стояв дуже в занедбаному стані, і, на щастя, він зараз відродився дуже в класному такому вигляді. Це губернський дім, як його називали, чи губернське земство. Це три будинка в одному, який знаходиться на куті Крутогірної та Успенської площі. Його зараз відреставрували. І ми трошечки пройшлись. Це будинок з хімерами, один з 7, який є в нашому місті. Там аж 14 хімер. Угу.
Там знаходиться неймовірно красива ліпнина ще у вигляді Зевс. Це найстаріший, найстарший, наймудріший бог серед всіх богів. Так, і я розповіла про цю будівлю, а потім ми зайшли туди, там зараз знаходиться Дніпровський центр сучасної культури. Неймовірно збережений інтер'єр також. Збереглись два величезних атланта з тих часів губернського земства. Збереглись мармурові сходи тих часів і неймовірно красива зала з ліпниною, де засідало губернське земство. Це все можна побачити. І там зараз знаходиться, на мій погляд, дуже цікава локація, цікава не тільки дніпрянам, але й всім українцям, і навіть іноземцям буде цікаво. Ну, це вже, я думаю, після війни. Відбудеться це Дніпровський центр сучасної культури, на мій погляд, недооцінений, недорекламований. Я над цим зараз працюю. Треба його пропагувати. Маршрути туди прокласти. Так, ми відвідали фотовиставку World Press Photo за 2023. Дуже вразила ця виставка, вона вже закінчилась. Так, ми в прес-центрі анонсували цю виставку, дійсно знаємо, що вона вражає і багато відвідувачів, поціновувачів її відвідало. Пані Ірино, давайте поговоримо про триденні тури до Дніпра. Розкажіть про них, чим може саме приваблювати Дніпро? Я розробила триденні тури. На мій погляд, Дніпро – це туристичний хаб, це може бути, це так і буде. Програму я розробила на три дні, це може навіть буде і замало. Але один день я би присвятила оглядові історії, так? Мені дуже хочеться туди включити наші, знову ж таки, недооцінені, недорозвинені старі кодаки з старовинним Запорізьким кладовищем. Ну, там можна зробити таку атракцію, що просто вау. Так. Це треба, мені здається, робити. Другий день мені хочеться присвятити єврейській темі. Чого варто тільки Мінора, і ми знаємо, це найбільше в світі, єврейський центр, Мінора, музей Холокосту, дуже вражаючі такі сучасний, інтерактивний. І третій день це може бути гастротур. Тому що Дніпро – це таке місто, яке має безліч ресторанів, різних кухонь світу. Я проводила для своїх такі гастротури вже неодноразово. Але одна тематика, мені здається, вона буде дуже така популярна – це пивний тур. Дніпро десь я читала, що можна назвати пивною столицею України, тому що в нашому місті є багато і в місті, і в регіоні, в регіоні є багато крафтових пивоварень. І взагалі ця історія також ще з козацьких часів, бо козаки, запоріжці, вони дуже полюбляли цей напій, і вони його варили завжди на Січі, варили пиво. Тому це така історія дуже цікава. Є така родзинка нашого міста, нашої місцевості. І один день можна присвятити цій тематиці. Так. Пані Ірино, наостанок анонсуйте ваші найближчі плани на весну. Ми знаємо, що весна вже ось днями настає, і людям все одно захочеться під сонечком провести якось цікавий час із користю. Дуже багато проєктів. Я вже казала, ще буде продовження блукань, по-перше. Можливо, на найближчі дні з датами? Найближчі дні, це вже замовлено на цю неділю, я буду блукати зі школярами. Це вже замовлена екскурсія, але всіх дніпрян і гостей міста я запрошую на 24 березня. В нас буде велике блукання. Блукання по великому єврейському кварталу зі смаком хумусу. І ця історія, вона не буде повторювати січневу екскурсію, вона буде відрізнятись. Взагалі всі маршрути, навіть якщо він однаково називається, чи по одному на районі, вони завжди різні. І в ньому буде елементи гастротуру.
тому що після екскурсії я всіх хочу запросити скуштувати хумус. Так. У Минорі є такі заклади, де дуже смачно його готують. Так, і що я ще хочу підкреслити, що цей день, це так збіглося, я дуже рада цьому, випадає на Пурім. Угу. Це велике-велике єврейське свято, тому буде весело. Буде гучно, весело, і я всіх запрошую на цей маршрут. Дякуємо, дійсно заінтригували, бажаємо uh-huh. гарних відгуків від відвідувачів і uh-huh. дійсно знаємо, що вони будуть в захваті. Нагадую, ми сьогодні говорили про екскурсії Дніпром, туристичну зиму та плани на весну. В гостях нашої студії була краєзнавиця, гід по місту Дніпро Ірина Харченко. Дякую, що завітали. Дякую за увагу. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.